Слава Богу, брати і сестри! Ми знову в Домі Божому, і я разом з вами. Слава Богу! Я прочитаю один віршик, дещо трошки згадаю разом з вами, і ми будемо молитися. Ми для того прийшли, щоб слухати Боже Слово і молитися. Пред праздником Пасхи Ісус, зная, що прийшов час Його перейти від міра этого к Отцу, явив ділом, що возлюбив своїх, живущих в мире до конца возлюбив. Наш Господь явив ділом, що Він нас возлюбив. Ми всі так признаємо? Щось так, як будь-то би не всіх. Я знаю, що всіх, а як воно на самом ділі виходить, то я вже не знаю. Хочу трошки вам засвідчити. Кілька хвилин я візьму, небагато. Але, мабуть, хто знає, той знає, а багато не знають, що сьогодні якраз дві неділі, як мені зробили операцію. Відрізали мені часть почки, третю часть почки відрізали. Пройшло дві неділі, я вже в Домі Божому. Чуєте? Але що найбільше я боявся, і ви того боїтеся, то щоб не боліло. І ви знаєте, от того часу, як мене розбудили від наркозу, мені, ну, я був порізаний, хворий, лежав, так як всякий хворий, але мені не боліло. По сьогоднішній день не болить. Ні одної таблетки не взяв. І як в госпіталі два дні лежав, ні разу не нажав на ту кнопку, що обезболює, пускає лікарство. І я так вдячний Богу Господу. Ісус до кінця доказав, що возлюбив і любить кожного із нас. І я дуже вдячний Йому. І хочу разом з вами дякувати Господа Бога і за ту милость, яку Він явив наді мною цих дві неділі тому назад і по сьогоднішній день, і на все життя. Давид каже, милості Господні вспоминай, считай. Браття і сестри, давайте глянемо, пересчитаємо милості, чи ми можемо їх пересчитати? Трудно пересчитати Божі милості, але пробуємо, считаємо і дякуємо Господа. І будемо просити благословіння на це зібрання. Встанемо на наші ноги, будемо молитись. Алілуя тобі, мій Господь, мій Бог. Святий і праведний, благословенний і прославлений. Святому імені Твоєму, вічному імені слава, бо Ти славний. Алілуя! Слава, слава, слава Тобі, Христос Господь! Слава, слава Тобі, Христос Господь! Алілуя! Алілуя Тобі, Боже, Отче мій! Честь Тобі, поклоніння Тобі, святому імені Твоєму, Боже! Бо немає Бога, як Ти, Бог мій, в Тобі одному нуждаюсь, жить хочу для Тебе, служить хочу Тобі і славить хочу Тебе. Алілуя, бо славне ім'я Твоє, і Ти великий, доказав любов Твою на самому ділі, Боже, до кожного із нас. Хвала Тобі, Ісус, алілуя Тобі, святому імені Твоєму, благословенному імені слава, алілуя. Алілуя тобі, спасе любий, дорогий, бо ти є Бог мій, благословенний і прославлений. Слава тобі, Ісус. Боже, Батьку наш, ми, діти твої, прийшли в дім молитви перед лице твоє, сьогодні згадувати те, що ти до кінця возлюбив нас. Слава тобі, наш Господь. Возлюбив нас до смерті і смерті хресної, Боже, віддавши життя за нас, щоб спасти нас, проливши кров Твою, перетерпівши тяжкі страждання і муки,
Ти все те звершив, люблячи нас, до кінця люблячи. Слава тобі, Господі Боже! І ми просимо тебе благословити наше зібрання, в якому би Дух Святий наповнив нас, а ми прославили ім'я Твоє в Дусі Святому, Боже. Прибудь з нами, Духом Святим, прибудь, благослови і прослав Твоє ім'я, а імені Твому Святому навіки слава. Амінь. А зараз всі разом перед початком зібрання заспіваємо псалом «Ти для мене, Спаситель, зійшов з святих небес». Слава Богу, брати і сестри, за цей час, дарований нашим Господом, і за Його любов, і за Його милості, про що переді мною говорив брат. По милості Його ми сьогодні на цьому місці, брати і сестри. Ти і я
дорогі брати, дорога сестра, всі, хто є присутні. І це є щаслива хвилина в нашому житті, блаженна хвилина в нашому житті. Милосердя Господня до вас зі мною, і по милості Його Він дарував нам в цьому році згадати цю велику подію, яку ми згадуємо з року в рік, про цей великий подвиг голгофських страждань Божого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. І в тому всьому, дивлячись на нас з вами, і я в тому числі, ми є блаженні і щасливі. Брати і сестри, я думаю, що всі ви, і в тому числі і я, під особливим враженням, під особливим натхненням, ми сьогодні прийшли, щоб звершити це служіння, щоб згадати цей подвиг голгофських страждань, тобто наше вибавлення. І ми є блаженні, як я сказав, і щасливі, брати і сестри. Це Божа любов, про яку Він так багато говорив через пророків. Навіть ми читаємо в 49 розділі, там говориться про цю велику Божу любов. Каже, чи може забути жінка своя немовля, щоб не пожаліти сина утроби своєї, якщо б і вона забула, я ніколи вас не забуду. Другий пророк каже, що здалека явився мені Господь і сказав, що я віковічною любов'ю полюбив тебе і простягнув до тебе моє благовоління. Це Божа любов, брати і сестри. Вона вічна, вона незмінна, вона нескінчена. Бог наш є Бог любові, і Він нас продовжує любити. Можливо, я часто люблю нагадувати таких нікчемних, непослушних, бо Він є Бог любові. І цим всім хоче доказати нам, що є Бог любові, і щоб ми Його любили. Від нашого всього серця і душі прославили Його. І сьогодні ми будемо згадувати про цю любов, яка зійшла з неба, з'явилася свого часу. І сьогодні ми будемо згадувати, як ця любов віддала себе на розп'яття. Брати і сестри, заради того, щоб ти і я жив вічно там, в святому небі, яке Він пішов приготовити. Ми сьогодні будемо говорити про цю любов. Ми сьогодні будемо говорити про це спасіння. І ось перед початком нашого служіння я прочитаю Слово Боже, нагадаю для нас з вами пророчі слова, цю глибину любові, яка була висказана в пророчих словах цього пророка Ісаїї, який говорить з 53 розділу такі дуже важливі і серйозні слова. Хто нашій спасенній тій звісті повірив? Над ким відкрилося ремено Господнє? Він виріс перед ним, мов галузка, мов корінь сухої землі. Не мав він принади, не пишноти, і ми його бачили, та краси не було в його, щоб його пожадати. Він погоржений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали погоржений. І ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразами мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він був мучений. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорушились кожний на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріхи усіх нас. Він гноблений був та понижений, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перестриженням своїм мовчить, так він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагнає його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І із злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багато, хоч провини він не вчинив, і не було у його устах омани. Та зволів Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому, якщо ж душу свою покладе він в жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати провадження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок
оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Тому-то дам йому уділ між великими, і з потужніми буде ділитись добич за те, що на смерть віддав душу свою. І з злочинцями він був порахований, хоч і гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Ось, брати і сестри, які слова про цю жертву отрока Божого, Сина Божого і Ісуса Христа ще за багато років Бог говорив, звертаючись до свого народу, ізраїльського народу. Брати і сестри, ми згадували про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. В неділю ми згадували, а сьогодні згадуємо те, як він був виданий на розп'ятті, як він своїми учнями, знаходячись там в Єрусалимській горниці, про яку він розповів, як вони повинні були знайти її, там приготовити для того, щоб звершити ту Пасху. Бо, брати і сестри, план Божого спасіння був такий. Прийшов до своїх, написано, свої не прийняли його. А тим, що прийняли його, дав владу називатися і будь дітьми його. Іван пише, улюблені, ми діти Божі. Ще не відкрилось, що будемо, але знаємо, коли відкриється, будемо подібні до нього, бо побачимо його, як він є. Дорогі мої, прийшов до своїх. Він душу поклав, як я прочитав свою, покладе він жертву за гріх та побачить насіння і житиме довгі дні. На подвиг душі своєї він буде дивитися з довольством. І через пізнання його мій раб оправдає батьох і гріхи їх на собі понесе. Брати і сестри, коли Ісус Христос при житті на цій землі зустрічався з книжниками, з фарисеями і з мудрими людьми, то він говорив до них, що якщо пшеничне зерно, яке впаде в землю, не помре, то залишиться одне. Брати і сестри, про кого він говорив? Він багато говорив про свої страждання, учням своїм це все роз'ясняв, споміщав, але вони не могли зрозуміти цього всього, і багато з них відійшли від Ісуса Христа. Але ось ця горсточка Єрусалимській горниці, учнів його, які були так близько біля нього, брати і сестри, цей вечір вони звершали ось цю Пасху. Брати і сестри, і це є дуже важливе і серйозне служіння, невід'ємна частина життя нашого в служінні перед нашим Господом. Бо це заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Бо всякий раз, коли ви їстете цей хліб і п'єте цю чашу, смерть Господню сповіщаєте, аж доки він прийде. Дорогі мої, ми говоримо про прихід Ісуса Христа, але ми не знаємо, коли він прийде. Ми, дивлячись на все це, що збувається, ми бачаємо, що він скоро прийде. Якими нам потрібно, апостол Петро пише, в святому житті і благочесті будь ожидаючих і желаючих пришествія Дня Господня. Дорогі мої, ми живемо на землі. Кругом нас гріх. Я не раз люблю нагадувати оте прокляття, яке Бог говорив до Каїна, про проклята земля із-за тебе. І вона, дорогі мої, така ця земля насправді є. І цей гріх кругом переслідує. І, дорогі мої, якими нам потрібно бути в святому житті і благочесті, ожидаючих і желаючих пришествия Дня Господня. Можливо, що ми і буваємо неправі, але є агнець Божий, пересвященник, Син Божий Ісус Христос, який сидить праворуч Отця і є ходателем перед Отцем Небесним за наші і ваші, і за мої гріхи, і за наші провини, за що слава Йому. Всі ми блудили, як ті вівці, каже Слово Боже, я прочитав, і кожен на своїх дорогах знаходилися, але навернулися, Він нас знайшов, Він нас спас, не по ділах нашої праведності, але по великій любові та милості, баню відродження і обновлення в Дусі Святому. І нам хочеться славити Його, нам хочеться дякувати Його. Дорогі мої, сьогодні ми можемо тільки думками линути в палестинський край, край Палестину, земля благословена там, де жив колись Ісус Христос, в садах оливних, поміж гір тих чаривних лились його слова до тисячі. І автор каже, о, незабутня та історія. Дорогі мої, незабутня та історія, коли Син Божий Ісус Христос віддав своє життя любов'ю вічною, як я сказав, полюбив кожного із нас в тяжких стражданнях, несучи оцей хрест,
туди на Голгофу, дорогі мої, щоб там ми, як я читав, ранами Його ми уздоровляємося. Всі наші гріхи і беззаконня Він закинув за хребет. І тому то сьогодні повинні ми приступати до цієї запиті з вірою, брати і сестри, з вірою. І не для того, щоб звершить обряд, не в преданні становиться, але щоб на ділі кожен із вас, я і ви, і ми всі були по відношенню до заповіді цієї, яка перед нами, заповіді нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі мої, нехай благословить нас всі Господь сьогодні на цьому місці, щоб ми в страсі і в трепеті перебували перед нашим Господом, щоб ми себе кожен аналізували, як апостол Павло пише в посланні до коринтян, будуть браття читати, як ми повинні підходити до цієї заповіді. Я думаю, що кожен із вас в ці дні, і так, я думаю, до неділішнього дня, аж до воскресіння, ми будемо розсуждати, ми будемо вникати, ми будемо молитися, ми будемо общатися з нашим Господом Ісусом Христом. У нас нема навіть стільки способності і стільки сили, щоб подякувати Йому за цей подвиг голгофських страждань. Але вся способність наша в ньому. Він дає знеможеному силу, він укріпляє, він допомагає і благословляє. Тому-то, брати і сестри, давайте ми приклонимось перед нашим Господом, подякуємо Його і попросимо Його благословіння, що Він благословив це служіння, служіння спомену, заповіді Його, яка буде звершатися сьогодні, щоб ми ще раз підійшли до Христа Голгофського і ще раз згадали про цю вічну любов, якою Він нас з вами полюбив. За те, що ми повірили цій спасенній вісті, вона досягнула вашого серця і мого серця. І ми є діти Божі, як я сказав. І це блаженство і щастя наповняє наше життя. І тому то давайте, хочеться нам прославити Господа. Давайте ми Його прославимо, подякуємо. Йому вся слава. Амінь. Слава Тобі, наш Господь! Слава Тобі, наш Спаситель! Слава Тобі, наш Відкупитель! Наш пастир, наш Учитель, могутній в силі і величі! Слава Тобі! Хвала Тобі, честь і поклоніння! Боже, від нас, Твоїх дітей, спасенних Тобою! Господи, слава Тобі! Подяка Тобі, честь і поклоніння, мій Господь! Ти достойний, Ти прославлений славою неба, ангелами, архангелами. Ми, Господь, Твої діти, жителі цієї землі, планета Земля, бажаємо прославити Тебе, бажаємо подякувати Тебе. Господі, Ти бачиш, Ти іспитуєш серця, Ти серцевєдець, Ти знаєш кожне серце, Ти бачиш всіх, хто прийшов на це місце, Господі, щоб пристати перед Тобою, щоб прославити Тебе, Господи. Ісус Христос, іспитуючий серця і знаючий движення мислів. Господі, ми згадуємо про цю палестинську землю, про той край, де Ти жив, учив, Господі, звершив подвиг голгофських страждань. Алілуя Тобі, Ісус! Алілуя Тобі, наш Спаситель! Нехай уста наші не змовкають хвалою подяки, бо вона Тобі належить, Ти агнець, що переміг, Господі! Ти сказав, що я переміг, і цю перемогу даю вам, і ця перемога – то є віра. Господі, укрепи народ і умнож віру, і благослови. Благослови, освятий, очість, і перебудь з нами в цьому служінні. Благослови, Господь, кожне серце і всіх, хто прийшов, Господь, на це місце. Слава Тобі і хвала Тобі, наш Господь. Честь і поклоніння Тобі, бо Ти один достойний слави. Прослався в народі Твому всякого часу нашого життя. Ми віддаємо Тобі всю славу, Господь. Алілуя, безслідрайне, гітурса, гемелаусен. Вола вічну мову за ласку, за любов, за милосердя і життя, за благословіння, які збагачують і печалі з собою не приносять. Господі, допоможи нам, Господь. Будь вдячними в нашому житті, прославляючи Тебе, святого вічного Бога. Нехай Тобі несеться слава і хвала. Господи, що Ти полюбив, що Ти нас знайшов, як заблудші вівці, і стався нашим пастироначальником, алілуя, наших душ. Господи, Ти іспитуєш серця, Ти бачиш всіх і кожного, хто прийшов на це місце, щоб згадати цей, Господи, заповідь, звершити Твою, ім'я Твоє і для слави Твоєї.
Господи, слава Тобі, хвала Тобі, честь і поклоніння, бо Ти один достойний слави, святий і праведний. Благословенне Твоє ім'я, наш Господь і Бог. Нехай воно буде прославлено в народі Твоєму і церкві Твоїй, яку Ти збудував тут на цій землі, про яку сказав, що ворота пекельні не здоліють її, вона нездоланна. Ісус, Ти сказав, я переміг, і цю перемогу даю вам. А ця перемога, то є віра ваша. Господи, я прошу цей вечір, умнож віру в народі Твому. Нехай Дух Святий попрацює в серцях народу Твого. Ти з серця іспитуєш і бачиш кожного, хто прийшов на це місце, з яким бажанням серці, як жив, як ходив, як Господь поступав у своєму житті. Сьогодні перед нами ця заповідь. Господи, ця вечеря, яку Ти звершав своїми учнями в Єрусалимській горниці. А ми в нашій церкві сьогодні, Господь, всім серцем і всією душою линим думками до неба. Бо звідки приходить поміч від Тебе, Господь? Прибудь з нами в цьому служінні. Благослови це служіння. Ми чули слова Твого Святого, що Ти прийшов до своїх, але не прийняли Тебе. А тим, що прийняли, дав право називатись і будь Твоїми дітьми. Алілуя Тобі, мій Господь! Алілуя Тобі, це блаженство, це щастя в нашому житті, найбільше щастя. Дивлячись на це нещасне життя, беззаконне життя, де люди гинуть, не знаючи Тебе, але ми знаємо Тебе, ми вкусили, який Ти добрий, Господь, і ми радіємо в цьому, і прославляємо Тебе, і благословляємо Тебе, і дякуємо Тобі за цю вічну любов, за цей подвиг головських страждань. Прибув надальше в цьому служінні і благослови всіх і кожного, хто буде учасником. А ми бажаємо всю славу віддати Тобі, бо вона Тобі належить. Тобі хай буде слава по віки. Амінь.
Брати і сестри, ми до цього дня з вами йшли цілий рік, 365 днів. І для нас Господь дав сьогоднішній вечір четверга. Слава Богу! І на протязі цього періоду часу, року, як вже передо мною брат говорив, ми від Бога отримали багато милості і доброти, заботи Його, любові Його. Він багато нас прощав. Він був нашим захистом, огороджував нас. Був нашим пастором і нашим небесним батьком. І ми сьогодні маємо цей день згадати смерть Господню, поклонитись Йому, подякувати. І я знаю, що ваше серце хоче подякувати Господу. І всі ми. І от, брати і сестри, хочу заспівати псалом для слави Божої. Горко сльози лились. Будь ласка, виходьте. Хай Господь вас благословить. І давайте всі ми будемо співати, поклонятися, молитися і дякувати нашого Господа, бо добрий Він і велике Його милосердя. Горько сльози лили на шатром Гефсиманского сада. Сколько тягостных мук было в этих горячих слезах. Это слезы Христа, небожителя вечного града. Это слезы мольбы, что застыли в печальных глазах. Это слезы Христа, небожителя вечного града. Это слезы мольбы, что застыли в печальных глазах. Боже мой, Боже мой, для чего ты меня здесь оставил? Как горька и ужасна, не скорбная чаша сия. Но коль хочешь, чтоб имя твое на земле я прославил, я иду надо мною, пусть воля прибудет твоя. Но коль хочешь, чтоб имя твое на земле я прославил, я иду надо мною, пусть воля прибудет твоя. Горьким был для Христа крестный путь на вершину распятия, бичевание и смех, поругание и злоба врагов. Изнемогший Иисус, весь избитый под крики проклятия, крест вознес на Голгофу, чтоб мир искупить от грехов. Изнемогший Иисус, весь избитый под крики проклятия, крест вознес на Голгофу, чтоб мир искупить от грехов. Горько плакал Христос, крови пота рошали под ноже. За меня кровь лилась и омыла меня от грехов. Там, где слезы любви и прощения,
прощення пролив Син Божий. Там спасення причистай, невинной крови я нашел. Там, где слезы любви и прощения пролил Сын Божий. Там спасение пречистой, невинной крови я нашел. Вітаю вас, дорога церква. Дякую Господу, що вчора я мав можливість повернутися з України сюди до своєї сім'ї, до дружини, до дітей, до церкви. Я думаю, вам добре відомо, що трапилося було у нашій родині за час мого перебування в гостях. Ще зимою в мене було бажання на серці відвідати своїх батьків. Мамі моїй 27 лютого виповнилося було 80 років. І я предложив своїй рідній сестрі Олі, кажу, давай поїдемо, щоб разом побути, батьки вже старі. Тата я літом з мамою запросив був сюди, щоб ми хотіли, щоб 80-річчя з батьком ми відмітили тут у нас, але знову сталася така була трагедія, що пастор Кам'янської церкви помер, і батько терміново вилетів на похоронне служіння пастора Кам'янської церкви Юрія Михайловича Поповича. І я дякую Богу, що ми зразу не змогли поїхати за умов на роботі у моєї сестри, але ми чуть пізніше вирішили поїхати. І я дякую Богу, що Бог дав мені можливість, моїй сестрі, це була така мечта або мрія мого батька, знову, щоб вся родина була разом, всі діти, нас 8 дітей. Ми провели 5 днів таких, всі разом спілкувалися, такий благословенний час. І я би хотів сказати, навіть в духовному плані для мене це був благословенний час, тому що особливо 2 уроки я ізвлік для себе. По середах в нас в Кам'янській церкві йде розбор Божого Слова, і розбор вів мій батько. І я пам'ятаю, я зайшов один раз у його кімнату, і я був приємно здивований. Він все життя був учнем, хоча йому було минуло 80 років. Я побачив у нього на столі Біблію, я побачив навколо нього допоміжну літературу, я побачив в його руці ручку, тетрадки, наскільки він відповідально готувався. Він розумів принцип Божого Слова, що проклят чоловік, який робить Божу справу небрежно. І другий урок я злік собі, коли я проходив через це, можливо, була його остання молитва ранком, коли я проходив через його кімнату, а в нього була звичка молитися у полуголос, його молитву було чути. І я чув, як він наповнювався Духом Святим, я чув, як він молився на інших мовах, славив Господа, як він любив довгі молитви, прославляти Бога. І я пам'ятаю, я не був на цій бесіді, але це була його основна, остання бесіда в понеділок. Вечір, це мені розказувала його сестра, моя сестра Ольга. Каже, ми сиділи десь годину, він, мама і сестра, і він каже, Олечка, дочка моя, каже, у моєму житті, каже, не було ні одної молитви, щоб я промінув молитву про своїх дітей, каже. Я постійно, каже, постійно молився за своїх дітей. І так трапилося того вечора, понеділок. Він ще цілий день на тракторі обробляв поле, вернувся додому, заїв, і з першого етажа на другий по ступеньках піднімався, і не знаємо, чи міні-інсульт, чи проскознувся, але впав із ступенек і головою вдарив об
плитку і черепомозгова травма. 11 днів був у комі, часами було полусвідомість, а потім відійшов у вічність. Я дякую вам за ваші молитви. Я знаю, ви молилися за нас, за батька мого, молилися за нас, за їхніх дітей, за родину, підтримували нас у молитві, і я вам дуже щиро дякую. Наступного тижня передадуть оформлений відеозапис похоронного служіння, і це буде розміщено на сайті нашої церкви. І хто буде бажати, зможете подивитися похоронне служіння. Сьогодні коротенько я хотів би поговорити із Божого Слова про Пасху, тому що Пасха розкриває нам жертовну любов Христа і Отця. Пасха – ця подія, яку ми святкуємо або розпочинаємо святкувати тепер, вона нам розкриває жертовну любов Христа і Його Отця. Всі ми на пам'ять знаємо золотий вірш Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Слава Богу! От прояв істинної любові. До Христа людство не розуміло любов. До Христа істинного розуміння любові не існувало. Люди, які не знають Бога, вони не розуміють любов. Для них любов – це дай. Для них любов – це прийми. Для них любов – це відчуй щось добре. Це позитивні емоції. Це позитивне відчуття. Але Бог через свого Сина Ісуса Христа розкрив істинне значення, істинне розуміння любові. І воно нам показується в цьому вірші. Бог так полюбив цей світ, що віддав. Друге місце ми читаємо. Перше післання Йоанна, 4 розділ, 9 та 10 вірші. Улюблені, 9-й, Божа любов до нас з'явилась тим, що Бог послав свого Сина однородженого у світ, щоб ми через Нього жили. І знову розкривається подлинне значення жертовної любові. Божа любов з'явилась тим, що Бог віддав, там післав, а тут Бог віддав. І читаємо наступний 10-й вірш. «Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас». І знову слово «і післав свого Сина в благанням за наші гріхи». Сьогодні молоді хлопці, дівчата, часами плануючи вступати в брак, але в їхньому сприйнятті любов, що я відтримую від того, любов, що я буду мати, це є помилкове відношення. Людина навіть в такому розумінні, як вступаючи у брак, повинна розраховувати на те, я женюся, я вийду заміж, що я можу віддати тому, якого я люблю, і як я можу послужити тому, кому я віддаю себе. Ось де ключ до благословіння, ось де ключ до істинного, повноцінного життя в жертовній любові. І наш Господь показав свою любов. Чомусь, видимо, так направив Господь, щоб на цьому служінні були прочитані одні і ті самі місця священного писання. І я буду читати то, що вже читав нам брат переді мною, пророк Ісаія. Але чуть вище розпочну з 52-го розділа пророк Ісаія, 14-й вірш. «Ось багато ним здивувались,
такий то був знецінений, змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Втрата гідності, втрата достоїнства, втрата зовнішності. Я думаю, Господь Ісус непогано виглядів на своє лице. Я думаю, він був симпатичний юнак. Він був симпатична людина. Але коли дивилися на нього, тут мова йде про період, коли він страждав, коли він був перед Пілатом, коли він був перед Синедріоном, і особливо, коли він уже був на Голгофі. І каже про нього великий пророк, дивувалися, лице його було змінено. І далі 53-й вірш. Хто наші спасені ти звісті повірив? Мова йде про дорогу спасіння. Хто повірить про звістку про спасіння? На людський погляд спасіння повинно прийти через силу. Спасіння повинно прийти через меч. Спасіння повинно прийти через колісниці і коні. Люди уявляли собі спасіння, яке принесе новий Месія. На спасіння похоже було, яке давав для Ізраїля цар Давид, який перемагав филистимлян, який перемагав амаликитян, який перемагав інші народи. Була сила, був меч, було пораження, і прийшла перемога для Ізраїля. Але пророк Ісая бачив іншу перемогу. І він каже, хто наші спасенні, той звісті повірить. Спасіння через смерть Бога. Спасіння через те, що Бог зійде на землю. Спасіння через те, що Божий Син одягне на себе людське тіло. Прийде через це спасіння, що Божий Син у людському тілі помре за людські гріхи. Він буде мучений, він буде розп'ятий язичниками, буде висіти на хресті. І через це прийде спасіння. І пророк дивувався, хто нашій спасенній тій звісті повірив. І далі він дає пояснення всього цього. І над ким відкрилось рамен Господнє. Бо він виріс перед ним, мов та галустка, і мов корінь сухої землі. Не мав він привади, і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Скромна людина, він не мав пишноти, він не виглядів так, як виглядів Соломон на престолі, у ньому не було пишноти, він не мав принади, і, каже, його нас не тянуло до нього. Він погоржений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погоржений, і ми не цінували його. Сьогодні, коли людина має вплив, коли людина має авторитет, люди тянуться до таких людей. Хочуть з ними мати справу, хочуть з ними поговорити, хочуть з ними дружити. Але коли люди дивилися на Христа, вони цурялися Його. Вони не цінували Його. Написано, вони покинули Його. Це рахувалося якимось низьким мати справу з Христом. Навіть учні Його відвернулися від Нього на уча у Гефсиманії, і тоді, коли він був перед Синедріоном, неправду ж, на правду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Люди дивилися на нього, на того, який втратив був людський вигляд, обезображений. І вони рахували, цю людину прокляв Бог, цю людину поразив Бог, цю людину мучить Бог, тому що він є великий грішник. Таке було упереджено відношення про Христа на Голгофі. Але тут написано, він наші немочі узяв
І в наступному вірші далі говориться: «А він був ранений за наші гріхи, і за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Цієї неділі після похоронного служіння батька був обід, і я сидів біля одного служителя, я думаю, він діакон церкви із гірської місцевості. Він мені розказав случай, який був років десь 8, можливо, 9 тому назад. Він каже: «Брат Іван, помниш, коли ти був у нас із гостем із Англії, Крісом, і ви молилися за мене, у мене була хвороба, така-то хвороба», він назвав ту хворобу. І каже, прояв цієї хвороби був кожний день. І каже, мене Господь, коли ви, каже, молилися, здоровив тоді. І я по сьогоднішній день не відчуваю цієї хвороби. Знаєте, ми є люди скептики. Ми люди часами так скептично відносимося до служінь. І я перепитав його, кажу, а скільки років ви хворіли на ту хворобу? Він каже, 3 роки. А як часто відчували ви ту біль, або той прояв був болезні? Він каже, кожного дня на протязі 3 років до тієї молитви я відчував ту проблему, ту біль. Каже, з того часу, як була та молитва, 7 років десь тому назад, ні один раз у моєму житті я не відчував ту біль. Слава нашому Богу! Брати мої сестри, ви знаєте, для мене то було підкріплення, коли я в той травірний час почув таке свідоцтво. Це говорить про те, що Господь в нас є живий. Це говорить нам про те, що Господь відповідає на молитву. Це говорить про те, що жертва Христа була не напрасна. Це говориться про те, що та істина, яка записана, що його ж ранами нас оздоровлено, та істина, що насправду він немочі наші узяв на себе і наші болі поніс, то є істина. Так, не кожний нас так трапляється, не кожна хвороба, не на кожне прохання ми отримуємо ісцілення. Але факт є в тому і правда є в тому, що багато людей отримують ісцілення, коли ми молимося до Господа, слава нашому Господу. Також ми прочитали тут, що він страждав за наші гріхи, він був ранений за наші гріхи, він був ранений. І 6-й вірш, усі ми блукали, немощні овечки, розпорошились кожний на власну дорогу, а на нього Господь поклав гріх усіх нас. І знову, коли я досліджую цю 53-й розділ, 4 рази, можливо, і більше раз, говориться, за наш гріх він був побитий, на нього був покладений наш гріх. Давайте ще раз прочитаю ці міста. І тут говориться, він був ранений за наші гріхи. Це початок 5-го вірша, кінець 6-го вірша. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. І далі ми читаємо 11-й вірш, кінець вірша. І їхні гріхи понесе. І 12-й вірш також, у другому вірші. Хоч гріх багатьох сам носив і заступився за злочинців. Я хотів прочитувати цей цілий 53-й псалом, але брат Іван переді мною вже прочитав його. Він нам розкриває якраз істинне значення Божої любові, тому що Пасха розкриває нам жертовну любов Христа. Слава нашому Господу! Брати і сестри, нас Господь так полюбив, але Божа любов очікує нас від нас також віддачі. Чим ми можемо віддячитися Господу? По-перше, ми можемо віддячитися нашому Господу, виконуючи першу і найбільшу заповідь. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всіми силами твоїми, всією крепостю твоєю. І ближнього свого, як самого себе. Ми можемо віддячитися тим Господу, що будемо жити святим життям, догождаючи йому у всьому, приносячи плід для нього. Ми можемо віддячитись Господу, що постійно будемо благодарити його і прославляти його. Постійно будемо підносити його святе ім'я, тому що Господь достойний того. І тому хай благословить нас Господь у нашому житті. Хай Господь поможе нам цю вечерю його
пригадуючи його смерть, його страждання, з достоїнством прийняти. Хай це послужить для нас благословінням, хай це послужить для нас підкріпленням, хай це послужить для нас ісціленням. Хай це служіння буде для слави нашого Господа. Йому хвала. Амінь. Благословено ім'я Твоє, Господь. Я дякую Тобі за цей день. Я дякую Тобі, Господь, за це служіння. Я дякую Тобі, Господь, за Твої блага, за милосердя Твоє, за утіху, яку ми маємо в Тобі, Господь. І я дякую Тобі, Святий Дух, що Ти стаєш нашим утішителем. І Ти утішаєш нас, Господи, у скорбі нашій, Господь, у наших переживаннях, Господь, у наших сльозах, у наших болях, Господь. Я дякую Тобі, дорогий Святий Дух, що Ти є добрий утішитель, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі за утіху, яку Ти посилаєш нашій родині, Господь, і стратою нашого дорогого батька, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що Ти є наш утішель, Ти утішитель. Ти даєш нам велику утіху, велику надію, Господь. Я дякую Тобі, що ми знаємо Тебе, ми знаємо, Господи, що Ти маєш вічність для нас, для тих, які Твої, Господь, за яких Ти заплатив цю велику ціну. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти заплатив цю велику ціну. Господи, Ти помер на Голгофі, Ти пролив свою святу кров, Господь. Слава Тобі за ці великі муки, за ці великі страждання, Господь. Все це було зроблено Тобою, що Ти любив нас, Господь. Тобою рухали любов, Господи, і я дякую Тобі, тому щоб сьогодні не мали б ми надії на вічність, Господь, але ми маємо надію на вічність, Господь, Ти нам дав, алілуя Тобі, слава Тобі, Господь, ми маємо на вічність надію через жертву Твою, Господь, алілуя Тобі, слава Тобі, Господь, слава Тобі, Господь, що істинна любов проявлена через жертву Христа на Голгофі. І ми пізнали про цю любов. І ми вчимося від цієї любові, як любити наші сім'ї, як любити наших дружин, наших чоловіків, як любити наших дітей, як любити наших братів і сестер во Христі, як любити наших ближніх, Господь, через Твою жертовну любов ми навчилися любити. Слава Тобі, Господь! І ми дякуємо Тобі, ми
Ми дякуємо тобі, Господь, що в ранах твоїх є оздоровлення для нас. Ми дякуємо тобі, що ти взяв на себе наші немощі і болезні, Господь. Ми дякуємо тобі особливо, Господь, що ти взяв на себе вину нашу, Господь. Що ти взяв на себе наші гріхи. І сьогодні ми не несемо вину за наш гріх, тому що ти поніс, Господь. Сьогодні в ранах Ісуса, сьогодні в крові Ісуса, в жертві Христа є прощення наших гріхів. І ми дякуємо тобі, Господь. Ми дякуємо тобі, що через твою жертву, Господь, через кров святу ми отримуємо прощення наших гріхів. Слава, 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 слава тобі, Господь. Дякуємо тобі. І все наше життя ми хочемо дякувати тобі за твою велику жертву, Господь. І сьогодні на свою жертву ти дивишся, Господь, з достоїнством, з задоволенням, як бачив пророк Ісая у 53-му розділі, в останньому вірші, що на подвиг душі своєї он буде смотреть з довольствієм. І я дякую тобі, Господь, що навіть на нашу церкву тепер, Господь, ти смотри з довольствієм, коли ми з достоїнством беремо в руки свої хліб і вино, пригадуючи про цю велику подію, про твою жертву. Нехай буде благословенно, Господи, в цей останній момент я ще молю тебе, хто не має мира з тобою, хто не відчуває повного прощення, хто не відчуває повного примирення, Господь, дай прощення, дай свободу в ім'я Ісуса Христа, дай віру, Господь, прийняти жертву твою, як цього ти очікував, щоб з вірою прийняти прощення і з достоїнством, і з чистою совістю протягнути руку до тіла і крові твоєї. Очисти, Господь, в цей момент, на цій молитві, Господь, хай буде дерзновення, Господь, протягнути руку свою до тіла і крові. З вірою, Господь, прийняти прощення Твоє, тому що Ти казав, що коли ми сповідуємо гріхи наші, то Ти, будучи верен і праведен, простиш гріхи наші і очистість нас від всякої неправди. І ми вірою приймаємо це і славимо Тебе за це, добрий Господь. Тобі хвала. Амінь. Зараз хор буде співати пісню. І, мабуть, ми будемо всі стояти на ногах, слухати цю пісню, в якій розказується про останню дорогу нашого Господа Ісуса Христа, який йшов по цій вулиці до Лароса, вийшовши за город Єрусалим, і його повели на розп'яття. І ззаді нього йшли воїни, які не щадили, коли Ісус Христос не мав сили, щоб нести Христа, спотикався і падав, вони бичом піднімали його. Будемо слухати цю пісню. Хай всіх нас Бог благословить. Thank you.
сестри, стоя на своїх ногах, давайте ми вислухаємо Слово Боже. Де місце Слово Боже записане, як звершалася вечеря Господня во время Христа. 26 розділ Матфія, 17 віршика. В перший же день у пресноков приступили ученики к Ісусу і сказали йому, «Где велиш нам приготовить тебе Пасху?» Он сказал, «Пойдите в город к такому-то и скажите ему, «Учитель говорит, время мое близко, у тебя совершу с учениками Пасху с учениками моими». Ученики сделали, как повелел им Иисус, и приготовили Пасху. Когда настал вечер, он возлег с 12 учениками. И когда они ели, сказал, «Истинно говорю вам, что один из вас предаст меня». Они весьма опечалились и начали говорить ему каждый из них, «Не я ли, Господи?» Он же сказал в ответ, «Опустивший со мной руку в блюдо, этот предаст меня». Впрочем, Сын Человеческий идет, как писано о нем, но горе тому человеку, которым Сын Человеческий предается. Лучше было бы ему, этому человеку не родиться. При этом Иуда, предающий его, сказал, «Не я ли, Рави?» Иисус говорит ему, «Ты сказал». И когда они ели, Иисус взял хлеб и благословил, преломил, и, раздавая ученикам, сказал, «Примите, идите, это тело мое». И взял чашу и благодарил, подал им и сказал, «Пейте из нее все, ибо это кровь моя Нового Завета, за многих изливаемая на прощение грехов. Сказываю же вам, что отныне не буду пить от плода этого виноградного до того дня, когда буду пить с вами новое вино в царстве Отца моего». Сідайте, будь ласка, на короткий час. Брати мої, дорогі сестри, буквально в четвер, в прошлу неділю ми згадували, як Ісус Христос, Син Божий, входив в Єрусалим. Він дуже добре знав, для чого входить в Єрусалим. Він дуже добре знав, що його чекає там, в Єрусалимі. Він знав, що після цих всіх возгласів, які були Осенна сину Давидову, посилання одежі, пальмових квіток, зустрічали його з таким торжеством, знав Син Божий, що через 3 дні поміняється картина. І дивлячись на Єрусалим, заплакав про нього і сказав, «Ох, Єрусалиме, Єрусалиме, якби ти в цей останній твій день пізнав, що служить до миру твого, а це сьогодні скрито від очей твоїх, бо прийде до тебе тяжкі дні, коли тебе розорять, коли розрушать тебе, коли поб'ють дітей твоїх в тобі, не останеться камні на камні, за що?» За те, що ти Єрусалим не впізнав часу твоїх відвідин. Ти чекав Месію, ти чекав Спасителя, того, який спасе, який дасть свободу для Ізраїля. Прийшов Месія, а ти не впізнав. Прийшов к своїм, сьогодні ми вже чули, а свої його не прийняли. Дуже добре знав Ісус Христос, що його придадуть на розп'яття. Знав, що надінуть на нього терновий вінець. Все знав досконало. Але Син Божий добровольно входить в Єрусалим. Поправді, він міг би минути Єрусалим, не піти в Єрусалим. Міг це зробити Ісус. Були моменти, коли Христа хотіли скинути з скали, але він пройшов мимо них і удалився. Були моменти, коли хотіли побити камнями, але він пройшов мимо людей і удалився. Але він добровольно входить, знаючи те, що там, в Єрусалимі, його придадуть на розп'яття. Знаючи те, що над ним поругаються, що його поб'ють, оплюють. Знаючи те, що на нього возложить тяжкий крест, йому прийдеться нести його на Голгофу. Все знав Ісус, а добровольно пішов. Чому? Тому що подив своїй душі, він буде дивитися з задоволенням. Тому що він страдав за тебе і за мене. Тому що він полюбив тебе і мене. Так полюбив цей світ, що віддав своє життя. Отець Небесний Сину свого віддав, а Син своє життя віддав раді тебе і мене, щоб ти і я мали вічне життя. Сьогодні четвер. Страстний четвер, так ще називають його. Це той четвер, коли Син Божий там в Гефсимані молився, плакав, коли під його падає каплі крові. І звертався до Отця Небесного і казав, «Отець, о, єсть би можна було пронести чаші сів мимо мене. Впрочем, не моя воля, но твоя да буде». Ви знаєте, молився Син Божий. Він розумів про те, що це буде гірка чаша. Це буде тяжка чаша, це буде непроста чаша. Він молився, «Отець, о, якби ти міг пронести цю чашу мимо мене. Впрочем, не моя воля, але хай твоя буде». Перед нами сьогодні брат Федя Мельник свідкував про те, що він молився до Господа, «Господи, операція буде. Так, буде сложно операцію робити, але молю тебе, удали болі, щоб її не було». І Господь почув цю молитву. І каже, напротязі 2 тижнів він болів не чувствував.
Ну, не так було з Ісусом. Але Ісус переживав всі болі. Але Ісус переживав всі страдання. Але Ісус був і збитий, і зранений, був поруганий. Біблія говорить, паче всякого чоловіка, а безображений був лік його. За тебе і за мене. І болі Отець Небесний не зняв з нього. Він терпів, щоб ти і я мав сьогодні життя і життя вічне. Перед тим ми читаємо, Христос сказав до своїх учеників. Ученики його питають, де ви лиш нам приготувати Пасху? А Ісус каже, підіть таке-то місто, там зустрінете чоловіка, якому ви скажіть, де, каже, та горниця, в якій учитель хоче звершити Пасху. І він йому каже, горницю, приготовлену устану, там приготуйте. І так і воно було. І тоді, коли зібралися ученики, Христос там відкриває їм уже цю таємницю. Один із вас придасть мене. І дивіться скромність учеників. Звісно, сьогодні люди сказали б, Господи, не он лі. Але вони питають, Господи, не я лі. Смирення, скромність. І Христос каже, той, який умокне блюдо, каже, той, каже, придасть мене. Сам Іуда питає, не я лі, Господи. Але Христос нічого не сказав, просто ти сказав. І на тому все. А далі він завершає цю вечерю Господню, бере хліб. І коли не їли, Ісус взяв хліб і благословив, преломив, і роздавая ученикам, сказав, прийміть, їдіть, це є тіло моє за вас ломимое. Церква дорога, і ми будемо завершати цю вечерю Господню. Після того взяв чашу і сказав, що чаша є новий завіт в моїй крові. Вони перед тим зурчали Пасху Старозаветтю, а це тепер новозаветня вечеря Господня. Це видимо заповідь, яку став Господь для нас. Взяв хліб і сказав, це моє тіло за вас ломимое. Взяв чашу і сказав, це кров моя, яка за вас проливається. Церква дорога, будемо зурчати молитву за хліб. Будь ласка, давайте висіста наші ноги і будемо молитися за хліб. За хліб. Боже наш, ми перед тобою стоїмо сьогодні, Господь, на цьому місці. Маючи це важливе служення, Господь, твоя трапія за вечеря твоя, Господь, куди оставить до нас. Ми звершались до того дня, коли ти прийдеш. Алілуя мій, алілуя мій. Ми щиро тебе дякуємо, Господь, що ти нас пострадав. Ти помер за нас, Господь, пролив свій драгоцінний кров. Нам дав життя і життя вічне, життя задбання. Алілуя мій, алілуя мій, алілуя мій. Та встав у хорі ангелів, встав у небо, зійшов на цю землю. Раді мене грішника. Алілуя тобі, Ісус. Алілуя тобі, Господь. О, дякую тобі, Ісус. І ти встав для нас цю видимий заповідь, важне служення. І дав нам право участвувати в цій трапезі. Боже наш, благослови тих хліб. Алілуя мій, благослови, які ми тримаємо до своїх руках. Ава, Отче. Весь народ мій, благослови, Ісус. Алілуя мій. О, Дух Святий, зійди народ мій. О, Дух Святий, зійди, карман тобі раві. І торкнися кожного серця, Господи, бордаш. Алілуя мій. Боже наш, ми тебе дякуємо, Господи, за служення. Важливе відповідальне на благослове до служення. Таке ти оставив для нас, Господь, видиму заповідь, дав нам право бути учасниками цієї видимої заповіді. Алілуя тобі, Ісус. В цей час на своїх руках ми тримаємо цей хліб. Наша молитва тебе благослови його, Ісус. І дай нам з вірою притягнути свої руки, приймати як тіло твоє святе. Получаючи силу від тебе і благословіння. Весь народ твій благослови, Ісус. Приготуй народ твій, Господи, бордаш, і умнож віру народі твоєму, щоб з повною вірою і дерзновінням приймали участь в твоїй трапезі і получали від тебе благословіння. Боже наш, нуждаємося в тобі, в твоєму благословінні. Будь з нами до кінця зібрання і прослався ти через нас і в нас, наш вічний Бог. Амінь.
Церква дорогая, Господь не оставив нас в тупіку і не оставив на наше розсмотрення, як приступати до цього важного служення, відповідального, благословенного служення. Але ми оставив для нас слово своє. Ви знаєте, апостол Павел, який обратився до Господа пізніше, він не був в той час з учениками. Він не замічав, не бачив, як звершалася вечеря Господня. Але він каже, ми читаємо Писання до Коринфянам, 11 розділі і з 23 вірша. «Ібо я от самого Господа прийняв, то, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, який предан був, взяв хліб, і вас благодарив, преломив і сказав, «Прийміть, йдіть, це є тіло моє за вас ломимоє, це творіть моє воспоминання». Так же і чашу після вечері сказав, «Це чаша із новий завіт моєї крові, це творіть, коли будете тільки пити моє воспоминання». И всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Поэтому кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Вы знаете, Господь сейчас сказал апостолу Павлу, открыв эту таємницю, как приступать до вечери Господней. Мы можем проверять себя, испытывать, да испытывай себя человек, хай проверяй себя. Був той час, коли ми мали служення священня, коли молились перед Отцем Божим, казали, Господи, прости нас, Боже, очисти нас, освяти нас і приготуй до цього важного служення. Був той час, коли ми мали час примирятися друг з другом, приготовлятися до вечері Господні. І тоді, коли ми те зробили, все зробили з своєї сторони, Господь дає нам право сьогодні і дерзновіння приймати участь. І тоді трапеза Господня буде нам благословіння для нас. Але хто участвує недостойно, каже, готово, многі з вас немощні, больні і навіть немало умирають. Ви знаєте, так часто буває. Люди чому хворіють, недостойно участвують. Так, не всі хвороби по тій причині. Таке життя на цій землі. Біблія говорить про те, що сам Син Божий, який зведав всяк болість. Але часто хвороби бувають через те, що люди недостойно участвують. Так Слово Боже каже. І там ми маємо іспитувати, провіряти себе. Хто на замічанні, хто на ісключенні. Хто не вмирить з ближніми своїми, краще стримайтесь. А той, хто готовився до вечері Господні. Раз в рік, це особливе служення. Ми по-особливому готуємося. Хай вас Бог благословить. Приймайте участь. Приймайте з вірою, як тіло Господа нашого Христа Ісуса, в якому є велика сила, благословляюча і даже сила ісцеляюча. Хай Бог благословить вас. Беріть дуже обережно, щоб ніде крошки не впали. Підставте другу руку. Якщо є ті, яким треба поміч, допоможіть їм. Кого сильно руки дрожать, або старенькі дуже, дедушки чи бабушки, поможіть їм. Боже, всім благословіння. Брати і сестри, скажемо слава нашому Господу за цей вечірній час, який Господь нам подарував, за таку змогу, де ми можемо згадувати смерть нашого Господа, за Його святі руки, які були пробиті на Голговському хресті за тебе і за мене, за ці руки, які подарували тобі і мені вічне життя. Слава Богу! Поглянь на Голгофу. Друже мій, підійми свої очі, глибиною ти серця свого подивись на Христа, на Голгофі, на ті рани криваві його. Кров струмками із ран тих лилася, рясний піт спадав з його чола. Там гаряча молитва неслася, та молитва за грішних була. Грішний люд на землі хотів стерти святе ім'я Ісуса Христа. Не знайшли в ним гріха і вини смерті. Все ж прибили його до Христа. Серця їхні
були повні злоби. Жалю в них не було, ані страху. Він прийшов, щоб спасти всі народи, а вони судять князя життя. Присудили до смертної кари за всю ласку, любов і доброту. У нім Спаса свого не пізнали, не пізнали і волю святу. Це ж за тебе, мій друже коханий, Божий син на хресті помирав. Він поніс ті болючі рани, щоб у вічності ти не страждав. Хрест в житті всім дається по силі. Понесеш і одержиш вінець, і побачиш ті славні вершини в житті вічним, що дасть Бог Отець. Там зазнаєш ту радість безмірну, де не буде ні сліз, ні скорбот. Руку Божу прославиш ту вірну, що була над тобою завжди. Якщо серце твоє ще камінне, і не бачиш святих його ран, то пізнай же його ти в моліннях. До Ісуса прийди без вагань. Поспіши ти на поклик Господній, всю оману земну залиши. Посвяти все життя від сьогодні, почуй стук і Христу відчини. Як ласкаво Господь тебе кличе, хоче дати він вічність тобі, обернеш ти до нього обличчя і на хрест спрямуй очі свої, на той хрест, що між небом і землею височить на Голгофі горі, де Христос простив смертю своєю твої, друже, гріхи і мої. Більше всього повинно цінити Сина Божого, жертву святу, всім єством своїм Спаса любити, пам'ятати Його доброту. Пам'ятай завжди Бога живого, життя і душу, Йому все віддай. Покладись на Спасителя свого, про спасіння душі ти подбай. З Богом всюди так радісно жити. Він зливає у серце спокій. Тож спіши ти для нього служити. Він Бог добрий, могутній, святий. Амінь. Шел Господь на Голгофу толпой, окружен по широкой и пыльной дороге, и от ноши креста был уже утомлен, и под его ноги истекала и капала алая кровь, по щеке вниз слезою катилась, и когда эти знаки мы видим здесь вновь. Случилось, и как
случилось. Наши немощи взял и болезни унес, а его обливали били, надругались над ним, были сезон до слез, Сына Божьего здесь не взлюбили, истекала и капала алая кровь, по щеке вниз слезою катилась. И когда эти знаки мы видим здесь вновь, вспоминаем, как это случилось. И когда эти знаки мы видим здесь вновь, вспоминаем, как это случилось. Шел Господь на Голгофу толпой, окружен, чтоб открыть небеса нам дорогу, чтобы там, где он, мы могли вечно жить и служили там вечному Богу. Истекала и капала алая кровь, по щеке вниз слезою катилась. И когда эти знаки мы видим здесь вновь, вспоминаем, как это случилось. И когда эти знаки мы видим здесь вновь, вспоминаем, как это случилось. Слава. Церква дорога, я звертаюся до тих, хто готовився, хотів бути учасниками вечері Господній, а десь браття не замітили вас, минули вас, дайте про себе знати, якщо є такі. Немає, всі участвували. Thank you.
сестри. Я думаю, що кожен із нас відчуває якийсь внутрішній трепет перед цією заповіддю. Так як я вже сказав, що ми йшли цілий рік до цього вечора, до цього дня, до цього служіння. І я думаю, ми переглядали своє життя, переглянули не раз своє життя. Свої помилки побачили, що то добре, а що то й недобре. І ми все сказали для Господа. Бо наш Господь той, котрому можна дякувати і за добре, і можна дякувати і за недобре, і просити в нього прощення, бо він є добрий. В Ісусі Христі, нашому Господі, звершилось величне. І ось апостол Павел до Колосян писав ці слова. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. І щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через Нього, чи то земне, чи то небесне. Бог знайшов того, через котрого було примирене все. Бог знайшов того, котрий став посередником між святим і праведним Богом і недосконалим грішним чоловіком. І це був Син Божий Ісус Христос. Але щоб стати таким, він мусив бути розп'ятий. Розп'ятий за це примирення. Розп'ятий за нас. І ми з вами сьогодні відмічаємо, ми вспоминаємо, ми прославляємо цей подвиг Ісуса Христа, Сина Божого. І ми звершуємо цю заповідь в ім'я Ісуса Христа. Цей знак залишиться аж до приходу Господа Ісуса Христа. Бо Христос так сказав, робіть це, аж поки я прийду. Брати і сестри, до нас піднесуть чашу. Приймаємо з вірою. Це вино, як кров Ісуса Христа, котра має силу по сьогоднішній день чинити нас святими, праведними і спасенними людьми. Давайте в молитві помолимося і благословимо чашу, щоб Бог її сам благословив і роздав її між нас. Святий Боже, святий вічний, Авва Отче, Алілуя! Благословен Ти, Господь, і благословене ім'я Твоє. Слава Тобі! Слава Тобі, Господи, за милість великою, яку Ти маєш до нас, людей. На протязі, Господи, тисячоліть Ти довго терпиш, Ти милуєш, Ти спасаєш, Ти прощаєш і приймаєш, як синів і дочок, нас, людей недосконалих. Слава Тобі! Славлю Тебе, що Ти, Господи, дарував цей час, цей вечір, це служіння спомену Твоїх страждань. І ми можемо, Господь, звіщати смерть Твою. Ми можемо звіщати силу крові Твоєї святої. Алілуя, слава Тобі, благословенне ім'я Твоє. І ми дякуємо Тебе, наш Христос, наш Господь, що ми можемо називатися і бути дітьми Твоїми. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Слава Тобі.
що було до вподоби Отцю Небесному примирити тобою і земне, і небесне. І ти став нашим примирителем, і ти став нашим посередником, і ти став нашим пастором, і ти, Христос, приніс життя, ти дарував свободу. Слава тобі, слава тобі! Слава тобі, Христос Господь, що в тобі, нашому Господу і нашому Спасителі, ми маємо майбутність, ми маємо Царство Небесне. Алілуя, слава тобі, Ісус, бо так було до вподоби тобі, наш Отець Небесний, і ми дякуємо, ми славимо, ми величаємо тебе, нашого Господа. Ми славимо за силу крові святої, яка по сьогодні є діюча і чинить нас святими і праведними. Благослови цю чашу, роздай її між нас. А тобі нехай буде вічна слава по віки. Амінь. Брати і сестри, брати до вас принесуть чашу. Беріть дуже осторожно, акуратно. Будьте уверені точно, що вже ви взяли з рук вашого брата чи сестри. Принімайте з вірою, з повним дерзновенням, і старайтеся так, щоб глоточок попав внутрі. Хай Бог благословить всіх вас. Благодарим.
тихая ночь, спя спокойно, сады. Тихая ночь, то не спишь только ты. Иисус дорогой, почему ты один? Почему на коленях ты стоишь, Божий Сын? Для чего ты оставил трон? Был непонят и был презрён. Жалкий люд тебя унижал. Ты ж теперь зло мне воздавал. Для чего ты оставил трон? Был непонят и был презрён. Жалкий люд тебя унижал. Ты ж теперь зло мне воздавал. Уже скоро рассвет. Тихая ночь, Иисуса все нет. И в Семанском саду слышен голос Христа. Боже мой, о да будет воля только Твоя. О мой Христос, так безропотно все неси, сколько горя ты перенес, о Иисус, чтобы нас спасти. Для чего ты оставил трон? Был непонят и был презрен. Жалкий люд тебя унижал, ты ж терпел, зло мне воздавал. Тихая ночь, и покоя в нем. Тихая ночь, на душе горький след. Той молитвы Христа за утопших воскрес, за меня и тебя. Он молился Отцу за нас, чтобы помнили каждый час мы страдания Христа за всех. Погибший ждет он тебя, к себе зовет. Приди, тебя он ждет. Приди, тебя. Сьогодні так багато спів, але благословенні псалми, які, я вірю, писались під вдохновенням. Хай Бог благословить наших всіх хористів, яким Бог дав талант, дав способності співати в Божу славу. Господь аж достойний слави. Сім'я Кондратюків хотіла ще заспівати. Будь ласка, сім'я Кондратюків. Хай Бог благословить вас. У деяких проповідників, що коли Ісус Христос страдав, то йому не боліло. Він був Син Божий. Він був і син людський, син Божий. Але ні, це не так. Йому боліло, по правді. Він переживав страшні болі, муки. Але син Божий все це взяв ради нас.
щоб ми мали життя і життя вічне, щоб нас простити, взяв гріхи наші на себе. І саме більше для нього була біль, саме більше страдання тоді, коли Отець Небесний остав у свого сина. І він запів там на Голгофі: «Отче, чому ти мене оставив?» Оце була саме страшна внутрішня біль. Церква дорога, Отець Небесний, раді нас, раді нашого спасіння, оставив свого сина на Голгофі. І темрява була 3 години на Голгофі. Тому що, так як кажуть часто проповідники, Отець Небесний закрив своє лице. Не міг дивитися на страдання сина, або не міг дивитися, як гріхи всього світу лягли на плечі Сина Божого, Христа Ісуса. Будь ласка. Не золотом срібло спасення від пекла душі не змогло те багатство спасти. Лиш кров на Голгофі струмочком лилася, дала мені викуп та жертва любви. Лиш кров на Голгофі струмочком лилася, дала мені викуп та жертва любви. Не золотом, сріблом мій борг заплатився, великий той борг незмірима вина. Лиш кров на Голгофській хресті, що лилася, в утомлене серце вселила спокій. Лиш кров на Голгофській хресті, що лилася, в утомлене серце вселила спокій. Не золото, срібло дало мені щастя, скорботи, печалі одні на землі. Лиш кров на Голгофській хресті, що лилася, в утомлене серце вселила спокій. Лиш кров на Голгофській хресті, що лилася, в утомлене серце вселила спокій. Не золото, срібло спасення від пекла душі не змогло те багатство спасти. Лиш кров на Голгофі струмочком лилася, дала мені викуп та жертва любви. Лиш кров на Голгофі струмочком лилася, дала мені викуп та жертва любви. Брати і сестри, може кого минула чаша, то дайте знати. Немає таких. Братья и сестры, мы откроем сейчас свое сердце
для того, чтобы воздать Богу славу. Знаете, каждый из нас был в каком-то внутреннем напряжении. Мы искали лица Божьего, искали Его благодати. Господь касался нашего сердца. Бог посылал нам свое благословение сегодня, здесь, в этот вечер. Наполнял наше сердце радостью, умилением, состраданием каким-то. А сейчас давайте мы поблагодарим Бога от всего сердца за то, что Он нам помог быть участниками в этой заповеди, за то, что Он нам предлагает вечное свое царство. И если мы будем послушны Его Слову, мы войдем туда, и мы будем там, рядом с Христом. Потому давайте раскрепостим свое сердце и от всей души прославим Его имя в этой молитве. Аминь. Молимся. Господь, аллилуйя Тебе, Господь, слава Тебе, Боже, что мы могли быть участниками этой заповеди. Аллилуйя Тебе, Иисус. Аллилуйя Тебе, Господь, керемен элементу рабадарантис. Арбада ла видиригес, кремен элемен рибеш, адала бадирибес, кедеременту рабадарантис. Господи, Слово Ты, Боже, дал нам, Господь, здесь быть участниками этой заповеди. Господь, Слово Ты даешь нам, Боже, радость и утешение в сердца наши. Подтверждаешь Слово Завет Свой. Славе, аллилуйя, аллилуйя Тебе, Боже, аллилуйя Тебе, Господь, слава Тебе, Боже. Кера бадала мины риберта, лалала бадали мины ригес, креба далин дала бища дала бидери керебели дериментус, керемене глаби дестере дере деремента, лалала барта лаги деремента. Ренеле менеле глебе дерегеске дараману ребеще даремен кере дарапартис. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя Тебе, Господь. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Иисус. Аллилуйя Тебе, Боже. Аллилуйя Тебе, Господь. Аллилуйя Тебе, Иисус. Слава Тебе, Боже. Слава Тебе. Господи, Ты снова даешь нам возможность участвовать в этой заповеди, Господи. Снова мы можем приходить и вспоминать о Твоих страданиях и участвовать вместе с Тобою, Боже, в этой заповеди, Боже. Слава Тебе, Господь! Мы благодарим Тебя за Твою смерть на кресте Голгофы и за то, что мы сегодня есть дети Твои, искупленные кровью Твоею, что мы имеем надежду на вечное царство, в котором будем обитать вместе с Тобою. Аллилуйя Тебе, Господь! Аллилуйя Тебе, Иисус! И сегодня Ты снова подтверждаешь Свой завет, Господь, посылая свое благословение, утешая наши сердца. Господь, благодарим Тебя. Помоги и нам, Господи, всегда быть достойными Твоего звания, Господь, которое Ты возложил на нас, звание христианина, Боже. Помоги нам, Иисус, нести это в сердце своем, Господи, через всю нашу жизнь. Благослови нас, Господь, а мы Тебя благословляем, Иисус. Благословляем Тебя, Господи. И просим, прибудь с нами. За все Тебе слава, за все Тебе честь и благодарение. Богу нашему, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Будь ласка, присядьте на короткий час, брати і сестри. Ми завершили таке важне служення. Як казав брат Віктор Кученюк, цілий рік ми чекали цього дня. Четвер, страстний четвер. Обичне собрання в нас в середу. Але завжди перед Пасхою ми маємо в четвер служення трапези Господні, вечері Господні. Сьогодні я вірю, я розумію, що ми були в основному постій молитві. Молились перед Богом, щоб Бог благословив цей вечір. Господь благословив сьогодні нас. Ви знаєте, сьогодні на роботі, коли я сидів в ланчрум, читав, підійшов президент наш, сам ефіопець, він і каже, сьогодні ж, каже, пост, а так бачу, дехто сидить з робочих, їдять. Сьогодні ж, каже, четвер, каже, це дуже важний день, і я ці три дні, каже, буду в пості. Ну, який він не є віруючий, а от так і каже, четвер, п'ятниця, тому що, каже, за мене помер Ісус, більш ніхто за мене не вмирав, але Господь, який Ісус Христос, Він є найцінніший для мене. Ви знаєте, так,
Так розсуждають сьогодні американці. І тому, каже, завтра, в п'ятницю, я буду в пості, тому що Господь за мене пострадав, ніхто з людей. Церква дорога, ми тим більше зрозуміємо, славяни, що ми завжди так мали перед Пасхою, пост, молитву, готуємося до цього великого свята. І в неділю ми будемо святкувати Воскресіння Христа Ісуса, це велике християнське свято. Я хотів би, щоб завтра ми знову прибули в постій молитви. Хто має нужду десь в ісповіданні, ви можете це зробити до Пасхи. Хто, може, хоче з кимось примиритися, не спів до Вечері Господі, ви можете це зробити, хай вас Бог благословить. Але давайте менше суєти, але більше молитви. Приходьте на молитовне зібрання завтра, і будемо знову молитися перед Отцем Божим, просити Боже благословення на недільне зібрання, щоб в неділю ми отримали особливе Боже благословення. Це буде великий день, благословений день. Чому називали його на Україні Великдень? День великий, по правді. Чому? Тому що в той день Ісус Христос, Син Божий, воскрес із мертвих і явився для своїх учнів. Хай Бог благословить нас цей день. Ви знаєте, є дві записочки таких, прохання таке. Ми дуже довго розсуждали, говорили між братями, на скільки годин зробити це зібрання. Не хочеться, щоб воно було обично на 10 годин, як дехто з братів казали, як обично, на 10, на 6, де все робимо. Але ні, хотіло зробити трохи раніше, щоб все-таки чувствувалося, видно було, що це особливий день, раз в рік тільки, Пасха. Рано вранці на розсвіті йшли жінки, щоб помазати тіло Христа. І ми так рішили зробити. Але поступили записки, декілька записок уже, що чому не зробили на 6 годин ранку, а друге десь на час дня або на 2 часа дня. Можливо, і так було б краще. Я зараз не знаю, як угодити всім людям. Трудно дуже угодити. Одні працюють на одне время, другі на друге время. Одні кажуть, так сонними люди приходять зранку, і немає тої бодрості, того вдохновення в людей, що мало бути таке святкове зібрання, святковий настрій, мало бути всі живі, такі несонні, трошки пізніше. І зробили так, зробити серединку. Не 6, не 10, а на 8. Але якщо таке бажання є дійсно зробити раніше, я готовий на любе время. Я готовий хоч 4 зібрання в неділю бути тут і не виїжджати додому. Але залежить від людей, від народу Божого. Так що, як ви скажете, ми згідні на любе время. Так ми вирішили на братській нашій бесіді. Якщо так, щоб оставалося 8 і 4, хай так остається. Хтось каже, невигодно, каже, не виходить, збираємося з родинами після зібрання. Приїдуть родина, яка в других церквах, а в других зробили раніше зібрання. Так що дивіться, якщо бажаєте, щоб нам змістити ще на 2 години, чи там хоч на годину одну, то можемо це зробити, це в нашій власті. Не знаю, чи голосування, вставання. Хоча б на 6 і на час. Такі є пропозиції, 2 записки таких є. Особливо молоді сім'ї. Якщо бажаєте, щоб зробити на 6 і на час, і потім, щоб вже мати такий сімейний стіл, після зібрання, будь ласка, можемо. Але якщо так, щоб оставалося на 8 і на 4, значить хай так і залишиться. Хай залишиться так? На 8 і на 4? Я думаю, що між 8 і 4 є промежуток часу. Це так точно, як ми маємо кожну неділю. 10 і 6. І вистачає часу пообщатися, пообідати. А потім ще після 4 до 6, до 7 годин хай 7 годин приїдете, ще можете вдома так само поспілкуватися після 4 ще вечором. Так що хай так і остається тоді. Значить, завтра для тих, хто не був учасником сьогодні, не мали можливості на роботі, на 10 годин ранку буде теж вечеря Господня, хліболомення. Так що на 10 годин ранку завтра для тих, хто не мав можливості. І хто хоче бути так само зранку, будь ласка, приїжджайте, тут буде служення для них, вечеря Господній. У нас дуже багато є нужд, ми будемо читати їх. Але перше всього, я хотів би ще в лиці всього народу виразити глибоке співчуття для Вані Хрипти, для Марійки, тому що помер їхній батько. Я дзвонив туди на Україну, говорив з ним. Так що, Ваня, хай Бог благословить, утішить тебе і всю вашу родину. А також сьогодні ми почули, що Василя Кудровського помер теж тато. Прожив багато років, на 99-му році відійшов вічність. Брат Василь, ми всій вашій родині також виражаємо глибоке співчуття для брата Васі і для всіх. Хай Бог благословить вас і утішить. Відходять вічність наші рідні, наші близькі. Але саме головне те, що вони знають Господа. Саме головне те, що уходять з Господом. І як Слово Боже каже, блажені мертві, уміраючи в Господі. Так говорить Дух. Вони успокоїлися від трудів своїх, і діла їхні йдуть слід за ними. Звісно, нелегко, непросто воспринимати, коли молоді люди помирають. Коли люди
хворіють такими невиліковними хоробами. І нам хочеться, вони ще жили, вони ще так потрібні для сім'ї, для дітей, для праці на небі Божій. Тому ми молимося, кам Господи, продовжуй життя для молодих людей. І тому ми будемо мати таку молитву. Будемо молитися за всі нужди Божого народу, просити Божого благословення. Значить, тоді остається зібрання на Пасху на 8 і на 4, потім понеділок на 10 ранку і на 7 вечора, тому що робочий день, і вівторок на 7-1 вечора. І тоді вже в середу знову не буде зібрання. Можете робити співанку, хористи, яким потрібна співанка. Значить, п'ятниця, я казав, п'ятниця, будь ласка, завтра молитва, молитва, приходьте, будь ласка, приходьте п'ятницю на молитву. Ну, там сестри кажуть, приготовили їжу, деяку продукти на Пасху, це на Пасху, вона не спортиться. Якщо будуть голубці, положите в холодильник, а завтра давайте ми ще прибудемо по цій молитві, і вже в суботу тоді можете готувати на Пасху так само. Так що ви зможете після зібрання там придбати. Сестри збирають фінанси якраз на кухню, на те, щоб як прийдуть приміти, ми зможемо будуватися. У нас вже все буде підготовлено для того, щоб обладнати кухню. Тому що кухня дуже великі гроші займає. Так що, Божого благословення вам. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за Лесю Бондаховську. Вона в дуже важкому стані, щоб Господь явив милість над нею і оздоровив її. Леся, так, вона ще молода, наскільки я пам'ятаю, 52 роки. І вона дуже в важкому стані. Ще кажу, вчора була на роботі, я сьогодні попала в госпіталь в дуже тяжкому стані. То ще є одна записочка, теж за Лесю. Брати і сестри, ми дуже просимо, помоліться за нашу сестру Лесю Бондаховську. Вона знаходиться в критичному стані, в неї обнаружили рак. І дуже довго длилася операція на голову сьогодні. Нехай Бог помилує і дасть ще зустрітися тут на землі, щоб ми мали ще можливість поспілкуватися з нею. А також дуже прошу помолитися за мого чоловіка, щоб Бог його оздоровив, сім'я Архіпчуків. Значить, ми так почули, що Леся попала в госпіталь в дуже-дуже критичному, тяжкому стані. Будемо молитися, щоб Господь явив свою милість. Вона ще потрібна для сім'ї. Ну і тут та просьба теж за Володю Зінчука. Брат Володя Зінчук передавав привіт. А також ми дякуємо Богу за благополучну дорогу і просимо, щоб молилися за нашого брата Володю. Нехай Господь явить свою милість на чудо ісцілення. А якщо ні, то нехай укріпить його і дасть сили до кінця. Зінчуки. Родина Зінчуків знову їздила, провідала Володю Зінчука, який дуже так само в тяжкому стані, в нього рак. Бог сильний творити чудеса. Він може ісцілити любу хворобу, але все є Божа воля і Боже оприділення. І ми згідні з тим, як казав Син Божий в цей час, прочим не наша воля, але Твоя, Господи, хай буде, так ми говоримо. Як Господь, але не моя воля, але Твоя хай буде. Брати і сестри, подякуйте разом з нами за те, що операція у нашого сина Марка пройшла успішно. І нехай Господь укріпить здоров'я надалі, брат Андрій Кузьміч. Брат Андрій Кузьміч, він дзвонив до мене, ми їздили, молилися за Марка. І я таки казав, Андрій, якщо треба йти на операцію, хай йде на операцію, брат Марк. Ще молодий, 15 років. Але Господь сильний і зробити без операції. Але ми ніколи не відкидаємо врачів. Бог сильний і так, і інакше. Благословляє, дає успіх врачам. І дивимося, люди далі живуть, славлять Господа. Якщо на життя, врачі допоможуть. Якщо не на життя, і врачі нічого не можуть допомогти. І тому ми за це молимось. Дорогі брати і сестри, прошу помолитися за моїх внуків, щоб Господь заговорив до їх і дав їм желання ходити в церкву, просить бабушка. Брати і сестри, ми разом з вами хочемо подякувати за благополучне народження нашої донечки. Нехай Боже благословення буде над нею всі дні життя її та виростає для слави Господа. Віталій і Оленка Кальчики та вся родина. І дякують. Значить, поздравляємо Віталія і Оленку. Хай Бог благословить вашу доньку, доньку, яка родилася. І дай здоров'я для мами. Дорога Церква Христова, прошу помолитися за мого внука. Він не хоче ходити на собрання, служити Богу. Нехай милосердний Господь, каже, нехай милосердний Господь, значить, постукає в його серце і потривожить його, щоб він знайшов, щоб він став на дорогу спасіння. Дякую за молитву, видна бабушка просить. Дорога Церква Христова, прошу помолитися за мою нужду. Господь знає, нехай Господь вийде мені на поміч. Одна надія на Господа. Много може усилення молитва праведного. Дякую за молитву, сестра просить.
Будь ласка, помоліться за мене, щоб Бог оздоровив мене. Біль супроводжує сьогодні вже цілий день в області серця. Буде молитися. Дорогі брати і сестри, одна старенька мама дуже просила помолитися за звільнення її одержимої дочки. Вона вірить в силу молитви церкви, з повагою сестра в Господі. Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог дав йому побіду над гріхом. Батьки просять. Можливо, ще в когось є нужда, будь ласка, можете сказати, ми будемо мати нашу останню молитву. Сестра просить свого сина, в якого рак, щоб Господь укріпив духовно, щоб допоміг Господь перенести всі страдання. Якщо така воля Божа на перехід, щоб Бог дав йому увірність і надії на Господа. Брат Іван, дякую Господу, щоб Господь сохранив його дорозі, і він знову повернувся до Америки благополучно. Будемо дякувати Господа. Хто має ще нужду? Брат Іван Гримарук просив за свою дочку, щоб молилися. Сьогодні він дякує вже Господа, що Господь явив свою милість. Будемо дякувати Бога. В кого ще є? Нема ні в кого. Церкви, давайте ми приклонимо коліна наші, вознесемо гарячу молитву, подякуємо Господа і просимо милості Боже на всі ці нужди, молимося. Боже наш, ми благословляємо Твоє святе ім'я, Господь. Тобі слава і хвала за це зібрання, яке ми мали сьогодні в цей вечір. За Твої благословення, Ти обильно благословив нас. Слава Тобі, Ісус, хвала Тобі, що дав нам можливість сьогодні бути учасниками Твоєї трапезі. Господі, ми Тебе дякуємо, наш Ісус, за всі Твої милості блага, за те, що Ти спас нас, не поділав наші праведності, але по великій Твоїй милості. І назвав нас своїми, ми є Твої, Господи Бог. Ми куплені сріблом і золотом, дорогоцінною Твоєю кров'ю. Алілуя, Твій Господь, що раді нас Ти проляв свою кров дорогоценною, щоб нам дарувати життя, і не просто життя, але вічне життя, життя з надбанням, життя прекрасне на цій землі, Господь, щасливе, радісне, а потім вічності, життя вічне. Хвала Тобі, наш Господь, допоможи нам ходити перед Богосвятом, поможи нам завжди так ходити, щоб Тобі догодити, щоб отримати свідоцтво, як свій час Єнох отримав свідоцтво при житті, що догодив Тобі. Алілуя Тобі, Господь, благословляйте нас, Господь, поможи нам жити так, щоб Ти радувався життям нашим, щоб до подиву своєї душі Ти дивився з задоволенням, Господь. Між ним мир всім, як то народ, Господь, і між друг другом, Господь, Тарі Бог, благословляйте нас усіх, всі ми в Тобі нуждаємося, і Тебе за все бажаємо славити і величати. Всі ці нужди ми несемо до Тебе на руках молитви, Господь. Ти бачиш тих, хто є тяжко хворий, Ісус. Ти бачиш Лесі, Господь, Бодаковську. Ісус, Ти є сильний Бог, явити Твоє чудо, Боже наш, бо Ти є Бог чудес. І не раз ми чули, коли врачі казали, безнадійний стан, нема ніяких шансів на життя. А ти чудо являв, і люди оставалися живі. Алілуя Тобі, Господь. Яви Ти милися над Лесі, Господь. Ти бачиш Володі Зінчука, Бородаш. Ти є сильний Бог, чудо явити. Ісцеляй, Господь. Але якщо Ти готовиш до переходу, ми розуміємо, Господь, що на все є Твоє приділення і Твоя свята воля. І ми завжди кажемо, впрочем, не наша воля, а Твоя хай буде, Господь.
Ісцеляй останніх хворих, Господь дорогий. Хто нуждається, Господь, ісцели і серця, ісцели. Хто має останні інші проблеми, трудності, Господь, вийди на поміч. Вийди на зустріч, Господь, ти є сильний Бог. Для тебе немає тяжкої хвороби. Ти можеш ісцелити любу хворобу, Господь. Там, де врачі вже безсильні, ти є Бог сильний. І коли кінчається людське, твоє продовжається, Господь Боже. Ісус, дорогий, ми приносимо на руках молити тих, хто відійшов від тебе, за кого просять батьки, Господь, хто не хоче служити тобі. Боже наш, торкнись такої сердець, наверни на дорогу правди, Господь, яви твою милість. Наш Господь, дорогий, я прошу, спасай неспасенних. В ці святкові дні, хай ще багато, Господь, цих дітей, багато чоловіків, Господь, які не вірують, які відійшли від тебе, повернуться до тебе, прославлю тебе, Господь, і воздадуть тобі славу. Господи, Бордаш, ми так хочемо, Господь, щоб люди каялися, щоб люди приходили до тебе, Господь, і своє життя посвящали для тебе. Господи, Бордаш, але ніхто не прийде до тебе, якщо не приліче Отець Небесний, влічи таких людей, торкайся серця, бери це камень на серце, а давай плотяне, давай добре, м'яке, Господь, Бог, відзивчого серця. Боже наш, це найбільша нужда наша і переживання, щоб ми, наші діти, наші сім'ї, наші родини були спасені, війшли в прекрасне небо, яке приготовувати для своїх іскуплених. Боже, благослови сім'ю, в якій родилася донечка, Господь. Дай здоров'я для мами, а ця донечка виростає в славу для тебе і на радість своїм батькам. Боже наш, прийми подякуй тих, хто тебе дякує. Брат Федя, вже дякую тебе і сьогодні в зібранні після операції, Господь. Ти благословив руки врачів, і операція пройшла успішно. Боже наш, брат Іван Римарук, дякую тебе, Господь, що ти явив свою милість і дав здоров'я для дочки. Боже наш, і останні всі, Господь, нужди, Господь, ми несемо до тебе і просимо тебе. Сестра вставала і казала за свого сина, Господь, наш Бог, для якого рак. Боже наш, якщо ти готовий до переходу, хай буде воля твоя, свята, Господь, але укріпи віру його і дай надію на тебе. Боже наш, ще раз тебе прошу, Ісус, дорогий, благословляй всіх нас. Ісус, дорогий, утішай тих, хто переживає скорбі, хто розлуки переживає, Господь, дорогий Бог, і будь з ними завжди. Ти є Бог-утішитель. Господи, благослови і недільні зібрання, святкові зібрання, Господь, і в п'ятницю завтра побуждай серце народу приходити на молитву і молитися. Ісус, дорогий, на тебе надіємося ми і тебе за все ми дякуємо. Прийми за все, щиро подяку від нас, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.